Я есть. Дальше у меня не молит до справа, конечно. Туда с краю все. Там дырка такая здоровая. За памятником. Там даже палец улазит. Откуда они стреляли? Они стреляли с той стороны. С той. Там, где красный дом. По бокам вообще. Мы сказали, их там было больше 5 человек. Если можно, будь ласка, люди добрые, хороші фонарики, щоб доставали аж до криші. О, щоб можна було охранникам давати, щоб кожної ночі, щоб світили, щоб навіть не підходили. Отакі фонарики, будь ласка, люди добрі. Якщо можна, будь ласка, привезіть і роздайте охранникам, щоб кожну ніч дежурили. От, не підпускали тих бандитів. Мощні фонарики, якщо можете, будь ласка, люди добрі, привезіть. Треба роздати охранникам, щоб ходили по Хрещатику і перевіряли кожну кришу. Скільки можна, люди добрі, пожалуйста. І роздайте охранникам, щоб вони перевіряли кожну кришу, кожен Хрещатик. Бо вони так позасідають, що вони нас всіх повбивають. Роздайте охорону там. Щоб кожен не могли навіть не підійти до нас. Дайте колону дорогу колоні. Пропустіть, будь ласка. Вечная слава!